Вітаю всіх слухачів радіо Київ 98 ФМ, а також глядачів нашого Ютуб-каналу Київ ФМ. Це програма практична детонологія». Сьогодні ми виходимо в такому трохи розширеному форматі в аудіоверсії і у відеоверсії. все тому, що тема, яку сьогодні торкнемося, вона надзвичайно важлива і надзвичайно болюча. Бо ми сьогодні будемо говорити про дітей, які постраждали внаслідок війни. Ті, хто весь час слухає нашу програму, знають, що теми діти і війна ми торкалися кілька разів в своїх ефірах. Але я завжди наголошувала, що ми не говоримо про дітей, які безпосередньо стали жертвами цієї війни, тому що, на мою думку, з цими дітьми треба працювати, ті діти, які там отримали травми або осиротіли, ну і говорити. На ці теми, як на мене, є обмежене дуже коло людей, з якими про це можна говорити. І сьогодні в моїй студії саме такі гість. Вітайте, Дар'я Герасамчук, радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Добрий день вам вітаю, дуже рада вас сьогодні бачити і дуже дякую, що знайшли час до нас прийти і поговорити і розповісти. Тому що там за останні ці місяці я. Ще раз повторю, багато ми говорили із психологами, зокрема, але завжди намагалися говорити про дітей, які там більш-менш на відносно безпечній території, або зараз за кордоном і е, мають так само якісь проблеми. Сьогодні ж ми будемо говорити безпосередньо про тих, е, або хто став Янголом уже, або той, хто е, отримав травми в результаті цієї війни. І перше, що я би у вас хотіла запитати. Е, як ви витримуєте? Ну для мене там діти це, це такий тригер, це, це завжди біль, це завжди нова рана в серці. І це при тому, що я так розумію, я далеко не все знаю, що знаєте ви. Як ви витримуєте це? Я не знаю, чи я витримую, чи не витримую. Але кожного разу, коли мені дуже хочеться не знаю заплакати або сказати, все я більше не можу, я згадую, що у цих дітей. А у цих нині Янголів є батьки, є рідні, яким значно важче все це пережити, аніж мені. І Тому я просто не маю права сказати, що я більше не можу, хоча часто повірте дуже хочеться. Я не маю права, тому що 7,5 мільйонів дітей, які мешкали в Україні до початку повномасштабного вторгнення, це діти, яким про яких потрібно попіклуватися, і це мають зробити ніхто інший, як сильні і відповідальні дорослі. Ну і тому, мабуть, таким і потрібно бути. Але найболючіше, мабуть, це ранок, тому що, мабуть, десь шість місяців до моменту створення порталу Діти війни шість місяців я отримувала щоранку о восьмій годині інформацію щодо дітей, які загинули чи були поранені за минулий день, за попередній день. І я тому я ненавиджу, ненавиджу включати телефон, ненавиджу саме восьму ранку, тому що дуже не хотілося бачити знову цифри оновлені, тому що за кожною цифрою це ем, згашена зірка дитини або ем, покалічене тіло дитини. І тому ненавиджу й досі восьму ранку. Хоча зараз вже не отримую інформацію, а бачу її просто оновленою на порталі. О, у вас є донька. Доволі вже така в нас ще дитина, але вже доросла дитина. Чи намагаєтесь, ну, мої хлопці, наприклад, коли я засмучена, вони там особливо старші, весь час запитують. Типу, щось сталося? Ти засмучена? Я думаю, що ви часто можете бути засмученими. Свою доньку, ви намагаєтеся відгороджувати від оцього, чи все таки чесно розповідаєте? Ну, насправді я переконана, так як я педагог за освітою, я переконана, що. Діти дуже добре відчувають фальш, і це не та історія, коли можна сказати все добре, але при цьому твої очі видають, що все зовсім не так. Але з іншого боку, я з тих, Хто вважає, що інформацію, яку подається, яка подається дітям, вона повинна фільтруватися обов'язково, mm. тому що те, що сприймає дорослий, правильно оцінює чи неправильно оцінює, але в нього є досвід, і він може це оцінити. Дитина оцінити не зможе, і це може її глибоко травмувати. Тому е, я ділюсь тим, що мені складно, а я Можу сказати, прийти і сказати: знаєш, мені так складно сьогодні. У мене був дуже важкий день, і я почуваюся жахливо. Давай ми просто полежимо, Або зроби мені просто чай. Ну, тобто я даю їй інструмент, яким вона може попіклуватися про мене в цей момент. Чому б і ні? Я піклуюсь про неї, вона піклується про мене. Тому, мабуть, якось так. Давайте перейдемо до ось тих страшних цифр. На жаль, вони змінюються щодня. Нашу сьогоднішню розмову ми ведемо 21 грудня, станом на сьогодні, скільки дітей загинуло внаслідок бойових дій? Давайте почнемо з того, що ми не маємо конкретних даних, і вони остаточні. Чому? Тому що у нас ще досить велика кількість територій є окупованою. І, на жаль, поки не задокументований цей випадок, ми його не можемо поставити до статистики. Тож сказати, що ця цифра остаточна, звичайно, не є так. А всі цифри щоранку, як я вже сказала, о восьмій ранку безпосередньо офіс генерального прокурора змінює цифри по кількості загиблих дітей, які точно відомі, і по кількості поранених дітей. А тож, кожен бажаючий може. Чи потребуючий, якщо це журналісти, тому що це дуже важливо висвітлювати щодня, може зайти на портал діти війни і подивитися ці цифри на сьогодні? Ми можемо прямо зараз вами подивитися. Це не довго триває. На сьогодні це, на жаль, як би мені не хотілося бачити цю цифру, але вона збільшилась від від вчорашнього дня. І сьогодні це 450 дітей, які загинули, і 863 дитини, які отримали поранення, вмивалися. О, справді складно, Знаєте, я довгий час не могла, от після 24 лютого не могла плакати, а, і, і заплакала, от саме. Ну, там від якогось повідомлення про смерть дитини. І це от кожного разу, коли я це чую, надзвичайно надзвичайно боляче. Я заплакала лише один раз за час війни, і так само, як ви, це не тому, що я не знаю, якась сталева жорстка. жінка, чи дуже жорстка, чи нечутлива. Ні, просто є якийсь всередині. Якесь блокування, яке не дає мені Цихіка заплакати. Психіка, кажуть, Так, захищені. Так, от ні, і все, я не можу плакати. Mm -hmm. Як би боляче не було, але один раз за весь час війни я заплакала, і це була прям дуже велика істерика. Це якраз той день і той момент, коли я дізналася про обстріл Маріуп маріупольського. -пологового. Oh. І я не могла стриматися. Я, ну, я правда голосила, просто голосила. Було дуже складно, але декілька годин, і мені вдалося взяти себе в руки. Але так я погоджуюсь з вами, що. Це досить важко вдається. Скажіть, будь ласка, з родинами, в які які втратили дітей, а ви працюєте? тобто держава якось працює, вони отримують якусь там психологічну допомогу, ще якусь підтримку. Це все залежить від того, хто ця родина і чого вона потребує. Є родини, які взагалі не хочуть спілкуватися і не готові взагалі говорити. Вони не хочуть, щоб їх турбували. Їм важливо прожити своє горе наодинці. Ну, як це відбувається з багатьма людьми, які просто прощаються своїми рідними, і їм потрібен цей певний час? Так само і тут відбувається. Найбільше моє спілкування з батьками, які втратили дітей, це таке масове спілкування було на день, день вшанування дітей загиблих під час війни. Ми з першою леді і з послами країн в Україні. Вішали дзвоники дзвоники на дуже старовинну липу в Софії Київській, в знак того, що ці діти перетворилися на янгельські голоси, і тепер вони звучатимуть цими дзвониками. І саме до цього заходу я повинна була поспілкуватися з батьками і запросити їх власноруч повісити ці дзвіночки в знак пам'яті їх дітей. І оце, мабуть, був дуже складний момент, коли. Більш-менш батьки трималися, але був один тато, який втратив він поліцмен з Миколаївської області, з Херсонської області, і вже зараз працює в Миколаївській області. Він втратив всю сім'ю. Їх розстріляли на блокпосту, його і дружину. На Київщині, мені здається, була Ні, схожа. І, історія. І, і також є на Київщині, але там загинула вся родина, mm -hmm. також тато поліціянт, а там потрапила ракета в будинок прямо, і там теж загинула вся родина. А цих обстріляли дуже зухвало, бачачи, що повна машина. Людей це його тато, його мама, його дружина і двоє його дітей дівчинка Софійка, 9 років і хлопчик, який був тільки народжений йому декілька місяців було. І діти не загинули відразу. Діти ще дві години були в вагоні, вони хрипіли і плакали. Родичі просили рашистів дозволити їм підійти до машини і забрати дітей, що, можливо, вони би їх врятували. Але рашисти допустили до машини родичів лише через дві години. І дітей вже, на жаль, врятувати не можна було. Тому це, мабуть, найважче було спілкуватися з цим татом, який постійно плакав, але він говорив, що мені важливо мені важливо говорити. Я хочу, щоб весь світ бачив, щоб весь світ розумів, що вони відібрали моїх дітей, вони відібрали всю мою родину, моє життя, і, і вони мають за це понести покарання. Правда, важливо, я пригадую цю історію з дівчинкою. Якщо я не помиляюся, Ліза, ну можу помилятися, як удвічі розстріляли. Пам'ятаєте, теж з дідусем? На руках дідуся вдвічі розстріляно. Дивіться, всі діти, які зараз залишаються в Україні, не можна вважати, що вони у безпеці, тому що. Кожного разу ми не знаємо, куди прилетить, намагаємося там і в укриття або там в крайньому випадку в коридор, якщо немає поблизу якогось укриття. Але є е, напрямки, є території, де е, ця небезпека значно підвищена. Один такий найгарячіший, як на мене, це Бахмут. Наскільки мені відомо, наскільки е, пишуть, розповідають волонтери, в Бахмуті залишаються діти. Так. Е, як до цього статусу? Ну, для мене це якось незрозуміло, так і це безвідповідальність батьків, як на мене. Ситуація жахлива. Але е, я, я хочу сказати, що в Україні створена була в перші дні війни була створена координаційна координаційний урядовий штаб. З питань захисту прав дітей під час воєнного стану і туди долучені всі міністерства, відомства і очолюємо, співголовуємо цей штаб. Я разом з міністеркою соціальної політики. І ми з перших днів говорили там про те, про питання обов'язкової евакуації дітей, яким чином це здійснювати, і так далі. Ми завжди переживали за цей момент. Насправді, на жаль, чи на щастя, тут не зрозуміло, як, як підходити до цього, але. Ми не можемо, в жодній країні не можуть обов'язково зобов'язати людей евакуюватися. Тобто може бути оголошена евакуація, але при цьому це на розсуд людей. Mm -hmm. Ніхто не може їх змусити їх просто взяти і перемістити. Ніхто не може цього зробити. А багато волонтерів зараз просять нас зробити якесь законодавче урегулювання і просто відбирати у батьків дітей і позбавляти батьків батьківських прав. Але насправді діти не хочуть їхати від батьків, діти не хочуть, щоб їх розлучали назавжди. Вони не хочуть потім мати якусь альтернативну сім'ю чи угу. бути в притулку. Вони хочуть бути поруч з родинами. А я нещодавно запитала у своєї мами, чи хоче вона, щоб я її кудись перемістила, вона мешкає в Київській області, і вона сказала: Ні, ти знаєш, ми, ми 40 років прожили з твоїм татом разом. І я нікуди не поїду від нього. От ми живемо все життя разом, і отак війну ми також маємо бути разом. І тут та сама історія: багато родин приймають рішення, що попри величезну загрозу, попри постійні обстріли, вони будуть цією родиною разом. А, і сказати, що ми маємо позбавити таких батьків, батьківських прав. Не знаю. Ну, ні, але, ж, як на мене... але при цьому має бути. І ми, ми зараз працюємо над цим, обговорюємо і думаємо, що можна якнайшвидше зробити, а які умови запропонувати батькам. Щоб вони все-таки погодились віддати тимчасову дитину, Тимчасово. там не знаю, в якийсь табір, так, і ми забезпечимо цю дитину доглядом і так далі. Але насправді дуже багато батьків перелякані і говорять: ви розумієте, що ви зараз можете забрати дитину, ви по дорозі будете їхати, ви потрапите під обстріл, і дитина загине. Як я буду жити далі? Це Як теж. я буду далі жити, якщо я вам віддала дитину? Але я звертаюся і зараз до всіх, хто мене чує, бачить. Ще раз подумайте, будь ласка, ще раз подумайте, чи можете ви. Здати своїй дитині щось трошки більше, більше безпеки ніж зараз вона має, тому що це ж це жахливо. І коли ти просто змушений дивитися на цей волонтери, які приїжджають під обстрілами, і пропонують, давайте, давайте побігли, сідайте в машину, будь ласка, і батьки кажуть: ні, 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 дитина буде тут під обстрілами, загинемо, то загинемо всі разом. Ну, це, це страшна ситуація насправді, і тому я закликаю всіх батьків подумати, повернутися, не чекати, виїжджати, погоджуватись на виїзд. Ви не будете тут кинутими, точно, ви не будете тут залишеними. Але поки що потрібно їхати з дому, потрібно полишати ту територію і вибиратися з дітьми. Ну принаймні заради дітей. Точно Росія примусово вивозить наші, наших дітей. Є різні дані. Там ви, якщо я не помиляюся, називали 13 тисяч дітей. А в Росії вийшов серіал документальний. Вони говорять про 150 тисяч дітей. Є якісь знову ж таки, хоча б приблизні цифри. Скільки таких я вже сьогодні говорила про портал діти війни? Це єдина інформаційна платформа державна, яка містить дані не тільки по кількості вбитих і поранених дітей, кількості дітей, які знаходяться в розшуку на території України, їх профайли і кількість дітей, яких вдалося знайти, але також цифри щодо кількості депортованих чи примусово переміщених дітей, і також яких нам вдалось повернути. А окрім цих цифр, там є можливість. Через єдине вікно подати звернення і повідомити про ту інформацію, яка вам стала відома. Якщо вам відомий факт депортації чи переміщення дитини, якщо ви знаєте, де знаходиться дитина, якщо ви загубили свою дитину, якщо ви володієте інформацією про інші злочини, скоєні, про сексуальне насилля, про зміну громадянства, про усиновлення, ви також можете і повинні туди повідомити. Саме з цією метою був створений цей портал, щоб якомога швидше зібрати і доказову базу. І збирати якісь конкретні поіменні дані. на сьогоднішній день. На порталі ви зможете побачити цифру в 712 тисяч. Буквально вчора ввечері ми зафіксували вже нові дані. 721 тисяча. Це дані, які публікує в відкритих джерелах Російська Федерація. Угу. Вони говорять, що вони евакуювали 700, уже 721 тисячу українських дітей. А, і вони, звичайно, подаються як благородний вчиток, як порятунок дітей. Але всі чудово розуміють, і Україна, і вся світова спільнота, що це ніяка не евакуація, ніщо інше, як, як депортація та примусове переміщення. А, але жодним чином цю цифру вони не підтверджують. Ми mm. маємо дуже великі сумніви щодо того, що е, дійсно ця ця цифра ось така. І насправді, якщо не підтверджено, звідки ці діти, де вони, вони не показані, немає ніяких списків нікому, не лише українській стороні, але будь-якій структурі Євро Європейського mm -hmm. Союзу чи структури ООН, вони не надають цю інформацію. Відповідно, Україна спирається на свої дані, які ми точно можемо підтвердити. На сьогоднішній день на порталі ви побачите цифру понад тринадцять тисяч українських дітей, за якими нам точно відомі інформація, є персональні дані дитини, вони доповнюються усім. Ціма відомствами, щоб інформація була максимально поширена. І ця цифра, на жаль, зростає щодня. Це говорить про те, що ми маємо підтвердження депортації та переміщення. Вона не є остаточною. Це точно буде близько. Двох сотень тисяч дітей українських, швидше за все, і ще багато даних потрібно дізнатися. Але на сьогодні ми маємо ось такий список: це список, який допоможе нам, допомагає нам персонально шукати дітей, ну і здійснювати заходи по, по поверненню цих дітей назад до України. Це дає нам можливість як мінімум задокументувати злочин, а, тому що просто якісь цифри, фантазійні історії, легенди Російської Федерації. Ні, про що я розумію, що частина цих дітей це вихованці будинків, можливо, інтернатів, але переконана, що серед цих дітей, які за якими ви маєте підтверджену інформацію, що їх депортували, є й діти, яких забирали в родин. Як це відбувалося? От вам відомо, от як, як це відбувалося на практиці? А дивіться портал Діти війни це ілюстрація. Нічого іншого як акту геноциду українського народу через українських дітей, які здійснює Російська Федерація, тому що вбивства, поранення, усиновлення, викрадення дітей, депортація це не що інше як акт геноциду. Mm -hmm. Росіянам абсолютно байдуже яких дітей вони викрадатимуть. Маленькі діти, старші діти, діти з інвалідністю, діти з батьками без батьків, поранені, їм байдуже. Їм потрібно просто зробити все, аби в Україні не було нашого скарбу, не було генофонду. А, тому е, є різні випадки. Є випадки, коли дитина залишилась без батьків, батьки загинули, наприклад, в Маріуполі. Я думаю, всі пам'ятають історію дівчинки Кіри і Ілі, які були першими повернуті mm -hmm. з депортації. І власне, це діти, які втратили батьків там, але перебували з іншими дорослими, і їх примусово депортували. А є історії, коли дитина була депортована разом з батьками, але під час так званих фільтраційних заходів дитина була розлучена. По суті, відібрали її від мами і тата. Є там що не менше два кейси, про які я зараз можу говорити, тому що діти вже повернуті на підконтрольну Україні територію, де розлучили дітей з трьох дітей з татом. Його затримала фільтрація. Дітей відправили в депортацію в Росію. І інша історія про хлопчика, якого вдалося повернути. А мама досі безвісті зникла. Я нагадаю, говоримо сьогодні про дітей, які постраждали в результаті бойових воєнних дій. У нас в гостях Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з прав дитини та ре... дитячої реабілітації. Дар'я, ви говорили про ті кейси, як росіяни викрадають наших дітей. Я буквально на пів слові вас перебила про реабілітацію. Тому, будь ласка, продовжте. Отже, також, окрім оздоровлення, зараз я повернусь до нього. Також дітей вивозять закладів, в якому вони перебували цілодобово. А якщо ми говоримо про підконтрольну Україні територію до початку повномасштабного вторгнення, то це заклади з Херсонської області, дітей було вивезено а з Миколаївської області, був випадок з Донецької області, але велику частину дітей нам вже вдалося повернути ще багато повертати, але ще вже уже уже є і частина якась певна. Тож, але якщо ми говоримо про ті території, які були тимчасово окуповані з 2014 року. Це Донеччина, Луганщина, Автономна Республіка Крим. Там були заклади інституційного догляду, до яких ми вже не мали з 2014 року доступ. Відповідно, ми не знаємо точний перелік дітей, які там були. Можливо, які заклади відкрилися, які закрились. Нових дітей точно туди влаштовували. І відповідно по тим територіям у нас взагалі немає інформації. А з приводу оздоровлення, якщо повернутися так званого оздоровлення, так тому що у нас є вже свідчення про те, що дітей, які повезли групу дітей, які везли на оздоровлення, було відправлено і поселено психоневрологічний інтернат, наприклад, і так далі. Тобто, насправді, ну всі мають розуміти, що це нова методологія викрадення українських дітей. А ну по-перше, дуже часто закидають і кажуть про те, що ну батьки самі зголосилися і віддали. Це не так насправді, тому що е, расисти створюють такі умови. Одна із ознак геноциду це створення умов, за яких життя неможливе. І, от власне, расисти створили такі умови на певних територіях, за яких життя просто є неможливим. І е, з, з усього батьки просто не мають іншого виходу. Як віддати дитину, якщо вони сподіваються, що ця дитина буде повернута там за місяць, або під примусом, коли говорять, що зараз ми відберемо твою дитину, позбавимо тебе батьківських прав, і ти більше її ніколи не побачиш. Mm -hmm. Тобто створені відповідні умови, щоб забрати у батьків дітей. І вже, власне, потім вони не повертаються. Тобто їх обіцяють повернути через місяць, потім говорять, що діти ще за місяць, а потім говорять, що слухайте, не вам вирішувати, ми самі вирішимо, чи віддавати вам і коли вам віддавати дітей. Тому це просто нова Медологія, я хочу, щоб її не сприймали як щось окреме, як якусь окрему дію. Це не що інше, як насправді викрадення. Таке саме депортація і таке саме примусове переміщення, просто за створенням певних умов, з яких немає у батьків виходом. Тому це різні діти, різні випадки. І для нас дуже важливо шукати абсолютно кожну дитину, яке б ми не мали свідчення. Тому що часто міжнародні структури, наприклад, да, міжнародні ЗМІ запитують. Наскільки конкретно дітей зі статусом сироти, позбавлені батьківського піклування вони викрали. Але насправді, ну, тому що їх цікавить саме ця категорія. Але насправді. Ми маємо звернути увагу абсолютно на кожну дитину, тому що ось так як про історію Сашка з Маріуполя, 11-річного, якого вдалось повернутись mm -hmm. до бабусі, у нас було свідчення факт про те, що він був депортований разом з мамою. І лише тоді, коли Сашка довело ну, вдалося повернути до бабусі, виявилося, що вони були розлучені, і дитина просто була викрадена у матері, і матір досі безвісті зникла. Тож якби ми шукали тільки тих дітей, яких ми знаємо точно, що вони так звані стат. Діти. Ми б просто не шукали Сашка і не знали б, що насправді він розлучений з мамою. Повернення таких дітей це титанічна робота. Знаю, що не про все можете розказати, але ну хоча б, як це відбув, як взагалі можна знайти і добитися в рашистів, щоб вони когось повернули. От ну ми ніхто мені... нікого не повертає, якщо ви думаєте, що хтось погоджується, каже, забирайте або що це відбувається за принципом обміну? Угу. А, ні, так не відбувається. Я хочу сказати про те, що над Порятунком, поверненням діт... кожної дитини працює дуже велика державна дуже велика державна команда, яку, власне, очолює Ірина Андріївна Верещук, за співпраці з нашим обуцманом Дмитром Лубуцем, і за сприянням і участі ще дуже великої кількості інстанцій, відомств громадських організацій і так далі. Тобто Кого можна долучити до цього процесу, хто розуміє, що вони роблять і для чого? Тому ну це не одна, не дві, навіть не три людини. Всі мають це розуміти. Так, я не можу вам сказати жодних деталей про те, як шукається дитина або як вона повертається. Ну і навіть якщо родини дають інтерв'ю про те, що відбувалося, вони також розповідають лише до моменту, як вони були знайдені, виявлені, і як вони вже повернулися все. Тому що насправді, на жаль, дуже ми дуже хотіли, щоб створився якийсь єдиний алгоритм, за яким ми зможемо просто повертати знайдених дітей, але на жаль, так не буде. І тому кожна історія, кожен кейс повернутої дитини це окрема спеціальна операція порятунку дитини. І на сьогоднішній день це 122 врятовані дитини, яких вдалося повернути. Ну, нібито це дуже мало ще, але насправді так. Це 122 спеціальні операції порятунку дитини. Так, але ми віримо, що вже дуже скоро перемога, так і ми зможемо забрати, матимемо право забрати. Ми не можемо чекати перемоги. Ми маємо це зробити зараз, тому що е всі розуміють прекрасно, що Росія не приховує, що вони передають дітей під опіку піклування, вони передають їх на усиновлення абсолютно незаконне, так само як і опіка, тому що Росія, як мінімум, є підписантом Конвенції ООН з прав дитини, де чітко зазначається, що країна, яка визнає або е проваджує між міждержавне усиновлення. Має отримати погодження від країни походження дитини. Звичайно, з української сторони ніякого погодження немає, та й з російської сторони ніяких запитів не було щодо цього. Угу. І тому це просто є абсолютно неможливим, відповідно, абсолютно незаконно. Але таємниця усиновлення існує, і ми розуміємо, що це значно ускладнює пошуки повернення дитини. І тому ми не можемо чекати перемоги. Ми маємо робити щодня максимум, що можна. І саме тому я знову закликаю: якщо вам стала відома будь-яка інформація щодо місця знаходження дитини, ви щось почули? Ви щось дізналися? Ви почули від якихось знайомих родичів, mm -hmm. що де з'явилася дитина чи група дітей? Будь ласка, повідомте про це через портал Діти війни. І ця інформація відразу надійде в офіс Генерального прокурора, в Національне інформаційне бюро, яке власне є тримачем цього реєстру депортованих, і до Офісу національної поліції України. А також я у вас є можливість Якщо ви не можете якимсь чином чомусь скористатися, немає інтернету, не знаю, не можете скористатися е, порталом для подачі заявки, е, є створений консультативний центр е, для підтримки порталу Діти війни при офісі омбудсмана «Справ людини. А і вже представництво є в Києві, у Львові і в Хмельницькому, куди можна прийти фізичний простір і подати заяву, і дізнатися який статус по, по вашій справі, і отримати допомогу і підтримку. Щодо усиновлення, хочу перейти до цієї теми, бо час вплине дуже швидко. Я до вас зверталася кілька тижнів тому, бо до мене зверталася моя знайома а, там в, в, справ, в справах благодійних, так її компанія хотіла допомогти. І от я зрозуміла, що в уявленні людей більшості значної кількості людей. А, Діти, які осертіли, що їх десь от ви, чи якісь опікунські ради, збирають в одному місті, в одному сиротинці. І от, бо в мене якраз був і такий запит: от чи не знаєш ти якогось дитячого будинку, де живуть діти, які втратили батьків на війні? Скільки цих дітей і де вони? На сьогоднішній день ми можемо сказати декілька речей, маємо розібратися. Я спробую швидко. А коли я була запрошена на посаду радницю повноважного президента України, я почула від президента першочергове завдання: кожній дитині родину. Потрібно зробити так, щоб діти жили саме в родинах. Вони можуть отримувати освітні послуги. будь-де. це може бути будь-яка родина, але дитина має отримати родину хорошу і саме там реалізувати своє право на сімейне виховання. А тому ми понад рік працювали над тим, щоб... Альтернативні сімейні форми розросталися для того, щоб змінити загальний концепт, що діти не повинні жити в інституціях, mm -hmm. і власне зараз, під час війни, це продовжується. Ну окрім того, що були створені дуже багато. На, на, нарешті були реалізовані дуже багато хороших ініціатив, про які ми давно мріяли. Це і усиновлення на порталі Дія і ну, багато інших. А, але м, зараз я можу сказати, що за, на, за інформацією Національної соціально-сервісної служби, за час повномасштабного вторгнення виявлено близько 4,5 тисяч дітей, які залишились без батьківської, батьківського піклування або стали дітьми-сиротами. Mm -hmm. І лише близько Півтори тисячі з них це діти, які стали сиротами і або позбавились батьківського піклування саме внаслідок війни. І це не обов'язково, що батьки загинули, це можуть бути батьки, які зараз служать або потрапили в полон навіть. І така дитина також вважається дитиною без батьківського піклування. І я хочу сказати вам про те, що ну тому, що е, за час війни mm -hmm. ми внесли ще е, зміни е, до постанови, яка регулює статус, е, і внесли ще три додаткових е, підстави, за яким дитина може отримати супровід і підтримку держави. І власне, е, ці, ці підстави тепер ось такі пов'язані з війною. І я можу сказати, що з 4,5 тисяч дітей понад 3 тисячі дітей були влаштовані саме в сім'ї під опіку в сім'ї родичів і найближчих знайомих. Тобто, так, багато дітей і знову ж таки це не остаточні цифри, бо ще багато окупованих територій. Але, попри це, ми бачимо тенденцію, що в заклади кількість дітей, які потрапляють в заклади, вона. Ну, максимально зараз знижується, і це дуже радує мене. Я дуже хочу, щоб найближчим часом я могла сказати вам про те, що жодної дитини в заклад інституційного догляду в Україні більше не влаштовувалося. І тоді просто нам не потрібні будуть ці заклади в такому вигляді, якому вони зараз є, їх можна буде реформувати під щось інше використовувати. А тому, поки що, ось так. І я знову ж таки закликаю всіх: якщо ви хочете потурбуватися про українську дитину. Ви маєте на це змогу, хочете дізнатися інформацію про альтернативну сімейну форму, про усиновлення. А mm -hmm. є портал, не портал, а телеграм, чат-бот, дитина не сама, який був створений з перших днів війни, де ви можете подати заявку і пройти невеличке навчання, отримати глобально важливу інформацію про те, як стати прийомною сім'єю, як стати дитячим диком сімейного типу, як взяти дитину під опіку, як взяти на тимчасове влаштування. І потім прийняти рішення, чи дійсно ви готові, чи ні, тому що насправді багато дітей в Україні потребують родин. Ви це можете зробити правильним способом. Не треба писати в Фейсбуці про те, що є там 10, 20, 30 дітей, які зараз негайно втратили батьків на війні. От. Давайте їх усиновимо, давайте їх роздамо по, по родинам. Потім була така сама буча про те, що мається на увазі а, буря, емоцій, шквал емоцій з приводу того, що. А, Зараз на порталі дія почнуть роздавати дітей, тобто люди також не зрозуміли про те, що це просто полегшення процесу передачі документів, але mm -hmm. не жодним чином ніщо інше. Спрощення рішень по спрощенню процедури усиновлення не було ухвалено? Ні. Насправді, під час війни в будь-якій країні усиновлення взагалі призупиняється, тобто mm -hmm. воно не може реалізуватися. Але ми знов ж таки вирішили потрапити в, мабуть в історію. І щоб нас потім вивчали як підручник, ну але такий досвід у нас а ми все ж таки внесли зміни до постанов, які регулюють процедуру усиновлення, і в Україні під час війни вона запустилася. А, і можна зараз можна усиновити дитину, якщо дитина знаходиться на обліку і знаходиться в Україні. Якщо кандидати в усиновлювачі на обліку і знаходяться в Україні, але зараз не важливо в якому регіоні, mm -hmm. тільки в таких умовах. Тобто ми змінили і дали можливість усиновлювати зараз. Закрито поки що лише процедура міждержавного усиновлення, але над цим також працюють. І я думаю, що Міністерство соціальної політики незабаром вийде з якимись новинами з приводу цього. А, ну і поки що так. Тобто, процедура подачі документів і отримання консультацій на порталі Дія не спростила процедуру. Там просто нема чого спрощувати. Насправді вона зовсім не складна, головне бажання. Але тепер вона полегшена. Не треба ходити декілька днів в різні інстанції, щоб збирати документи. Можна їх за півгодини згенерувати на порталі Дія і подати пакетом відразу за 15 хвилин. Якщо ми говоримо про усиновлення за ці останні 10 місяців, що говорить ну що говорять цифри? Тому що з одного боку мені здається, що більше людей ну там бачать, скільки дітей зараз там і осиротіли, і як їм складно. З іншого боку, там мені здається, що певна категорія людей, які не мають можливо дітей, які думали, розмірковували усиновлювати чи ні. Тепер розуміють, що це додатково відповідальність. От що з усиновленням за останніх десять місяців? Ми не можемо адекватно зараз говорити взагалі щось про цифри і якось порівнювати. Тому що, ну, як мінімум, в тих умовах, яких усиновлення проводиться зараз, і що там понад п'ять місяців воно було взагалі на паузі, і ми розуміємо, що в деяких регіонах зараз взагалі служби в справах дітей не працюють. Суди не працюють в деяких регіонах, і так ну тобто є об'єктивні умови, за яких процедура усиновлення не може реалізовуватися нормально, як вона повинна бути. Тому аналізувати дані з приводу того, так усиновлень значно менше ніж минулого року, позаминулого року, так навіть з ковідними часами. А так кандидатів усиновлюючи все ще достатньо. Їх багато, тому часто дуже люди розчаровуються і кажуть: от я стою на черзі, а невже дітей немає? У нас купа дітей, які потребують родини. Так, але здебільшого дорослі приходять з певними своїми намальованими картинками. Я хочу блондина mm. двох років mm -hmm. з, з голубими очима обов'язково з блакитними, і наче абсолютно ніяк. От і тому у мене два таких росте. От тому, тому тут історія така, що. Що це не магазин, тут не можна обирати. Дуже багато дітей з старшого віку потребують родин, їх рідко хтось хоче брати, сімейні групи, а там групи, які часто стигматизують наприклад, діти ромської національності, яких не хочуть брати наприклад, усиновителі. За якихось певних причин, і, і так далі, тобто там діти з інвалідністю. А, тому тут потрібно розуміти, що якщо ви там сумніваєте, що ви зможете охопити, будь ласка, є альтернатива, ви можете створити прийомну сім'ю і вас буде підтримувати в цьому держава або дитячий будинок сімейного типу, і діти будуть виховуватися в родинах, а, але при цьому mm. ви будете отримати підтримку від держави. Але варто знову ж таки пам'ятати, що навіть та дитина, яка осиротіла під час війни. Вона ну практично всі це рідкі рідкісні випадки, коли дитина не має взагалі нікого більше. зазвичай є дідусь чи бабуся, тітки, дядьки, знайомі, mm -hmm. не знаю, хрещені, будь-хто з ким дитина завжди була в контакті, і щоб дитина могла залишитися в своєму колі, зрозумілому їй, і це не було додатковим стресом. Тому не варто вважати, що що дитина втратила батьків, давайте негайно всі її mm -hmm. усиновимо. Заберемо додому, накупимо їй 13 ноутбуків, і тоді в неї точно буде все добре. Тому тут так не працює. Тільки свідомі відповідальні дорослі можуть потурбуватися про дітей інакше, якщо ви не свідомий, відповідальний і невідповідальний дорослий, то вам зась підходити до дитини. Ще одна тема, яку дуже хочу. Вона не пов'язана безпосередньо з бойовими діями з окупацією, але вона так само спричинена війною. Ми з вами дружимо на Фейсбуці, ваша офіційна сторінка, і ви ледь не щодня пишете зараз про втрати про загибелі дітей, які загинули внаслідок несправної роботи генераторів, пічок, вчадіння. Це для мене жахаючі цифри. Я, я от кожного разу, коли це читаю, я я не можу це усвідомити і зрозуміти, як? Ну ну як можна втратити дитину ось так? Ну, знаєте, насправді я. Е... Коли почала вести свою соціальну ну сторінку в соціальних мережах, я думала, навіщо ну, вагалася, чи потрібно кожного разу публікувати, републікувати те, що вже написано в телеграм-каналах в багатьох в новинних стрічках, і потім подумала, що так важливо мати якесь місце, яке буде таким дитячим телеграм-каналом, mm -hmm. тому що я не хочу, щоб історії дітей. Дуже важливі історії дітей, щоб вони губилися в загальному потоці. Саме тому я їх потім, скажімо так, републікую у себе на сторінці, часто своїми якимись думками і так далі. Насправді завжди існує сезонність проблем. І я кожного разу дивуюся влітку завжди мене обурює те, як діти самостійно плавають в озерах, в річках. І я думаю, ну ну я не уявляю, як можна відпустити дитину плавати і не не наглядати за дитиною. Так само взимку це ходіння по льоду, по кризі і катання на садчатах біля дороги. Зараз ми маємо, ну восени звичайно, це там гриби, але зараз ми маємо особливу сезонну проблему, яка є за об'єктивних причин. Зараз дуже популярною це так різні пристрої, які придумують дорослі для того, щоб обігрітися, приготувати їжу, але при цьому вважають, що все пройде з якось саме собою, і потім ми з вами бачимо вибухи mm -hmm. газових балонів в квартирах. Ми бачимо вибухи генераторів в квартирах і на балконах. Ми бачимо випадки вчадіння цілих родин, або просто тільки дітей. Дуже часто батьки залишаються в живих, а діти гинуть. Ну, тому що вони діти і вони не можуть справитись, їх організм з цим не може справитись, і це жах. Тому я також звертаюсь до батьків. Я розумію, що це все складно. Я так само, як і всі, сижу без світла. Mm -hmm. У мене. Також електроплита, і немає води, об отоплення, немає зв'язку, інтернету. Все, все як у всіх. Ми всі зараз живемо в одних умовах. І зараз вибираєш між чистими, чистими, але не попрасованими речами, і брудними, але попрасованими. І ти думаєш, що краще вдягнути. Тут та сама історія, намагаєшся щось вигадувати, щоб нібито допомогти, але. Ну, ми бачимо, статистика страшна, і вона має насторожити всіх. Будь ласка, задумайтесь, чи варто та лампочка від генератора зараз в вашій квартирі, якщо ви не дотримуєтеся елементарних умов безпеки, чи вартує це життя вашій дитині або вашим близьким? Тому, тому я про це і пишу і закликаю батьків завжди пам'ятати, що окрім війни потрібно. Кожного разу не забувати пристібнути пасок uh -huh. безпеки для дитини в машині. А не можна брати дитину на руки вперед, або таткові на колінця порулити. Так не можна. Не можна давати дитині можливість самостійно опалювати, готувати щось, якщо вона малого віку, не залишати вдома саму дитину зараз. Ну і ну, всяко дбати і не забувати, що війна війною. Ми боремося, ми обов'язково здобудемо нашу перемогу, але. Відповідальність і батьківства вона завжди є, була а зараз, мабуть, ще більше трошки загострилася. Це точно і наостанок, давайте на чомусь позитивному завершимо. Багато й до мене знайомих звертаються ось там із-за кордону. Ми з вами про про це в перерві говорили про те, як допомогти, скажіть, будь ласка, якщо є зараз хтось нас чує, дивиться, хто хоче допомогти українським дітям, як це зробити? А ми дуже просимо всіх, ми намагаємося всіх скоординувати. Як я вже говорила, працює урядовий координаційний штаб з питань захисту прав дітей. Ми отримуємо там багато різних, ну туди не можна просто написати в штаб, угу. але так як там залучені багато міністерств, різних громадських організацій і всі, хто залучений до дитячої теми, ми часто маємо там, там, там інформацію. І якщо звернутися, будь ласка, напишіть мені, що ви хочете допомогти. я... Озвучу це на координаційному штабі, і ми обов'язково скажемо вам, яка дитина, яка родина потребує допомоги, і ви зможете це зробити або напряму, якщо родина не буде заперечувати, або через благодійний фонд, якому можна довіряти, або не знаю, через, через мене будь-яким способом, тому що насправді багато людей зараз потребують підтримки, і вона дуже різна. Це не обов'язково тільки ноутбуки, тому що зараз я кажу постійно про ноутбуки, бо кожного разу чую, а купіть нам ноутбук, купіть нам ноутбук. Я приходжу додому до людей, у них стоїть ноутбук. Ну або це не всіх, звичайно, а є люди, які просто просять, що нам потрібна там ось такий список продуктів, і це нормально. Комусь треба ліки, комусь треба ковдра тепер, комусь треба тепла піжама або е, зимові чоботи, бо бо, бо такий засоб лампа час. на батарейках це дуже так. Я брала участь так. в проєкті Я Микола. Так, і там дуже багато діток писали листи, так. е, і, і просили саме лампи на батарейках. Абсолютно так само ми маємо пам'ятати про світловідбивні mm -hmm. елементи, тому що вони насправді надважливі. Я скажу зараз, що це також топ замовлення, коли свої доньки запитала. А що тобі що ти хотіла би, щоб тобі святий Миколай приніс? Тому що цього року ми відзначали 6 mm -hmm. грудня в моїй родині. Ми теж. І ми mm -hmm. я запитала: А що ти хотіла, щоб святий? Хоча мої доньці 14 років я запитала, що що ти хочеш все. Ти Миколай приніс. Вона каже: я б хотіла таку куртку, яка світиться, ага. але якщо куртки нема, бо я знаю, що зараз це дорого і ну це дефіцит. дефіцит. Зараз складно це знайти. Тому можливо якась там відбівна штучка на одяг, щоб мене було добре помітно. Я подумала, о, яка в мене свідома дитина. <світ> От тому це також серед запитів є. Якщо ви хочете допомогти, це може бути абсолютно різний формат і конкретним дітям, одній родині. Тому що ну, будь-який формат допомоги він дуже важливий. Не обов'язково це мільйони гривень. Ні. Насправді, можливо, є родини, яким потрібно просто ваша підтримка посидіти з дитиною, поки мама трошки відновиться, піде, хоча б сходить там в магазин, або Ні. допомогти тим, хто перемістився, або допомогти батькам дітей з інвалідністю. Є багато потребуючих. Дар'я, за кілька днів новий рік, що би ви побажали українцям, українським дітям, Україні? 에... Як же правильно сформулювати? У мене немає інших бажань. У мене зовсім скоро день народження перед Новим роком, mm -hmm. якраз саме на Різдво. І для мене це дуже особливий час. І зараз всі друзі мене запитують, да, що, що ти хочеш на день народження, який ти mm -hmm. хочеш подарунок. І ви знаєте, мій війшлі складається з двох. З трьох. Мій складається з трьох пунктів. Я хочу, щоб Путін здох. Я хочу, щоб наступила перемога, і я хочу, щоб всі українські діти повернулися назад додому. Супер. Про Путін здох. На завершення розкажу історію, коли мій Марк, шестирічний, писав листа, він написав там, що він хоче, потім я йому кажу. Можеш написати, щоб Путін здох. Він каже: Правда, можна, <ріст> і ми таки написали. <ріст> так. І це обов'язково не можуть не збутися такі чудові <ріст> бажання. Так. Дякую вам дуже, Дар'я Герасимчук, радниця уповноважена президента України з прав дітей та дитячої реабілітації. Була гостею нашої практичної дитинології. Дякую всім за увагу! Зі святами вас побачимось або почуємось на Радіо Київ.